Селище міського типу Дунаївці до одноіменного районного центру 18 кілометрів. Віднедавна жителям селища, щоб звернутися до пенсійного фонду чи управління соціального захисту населення, не обов'язково їхати до міста. Все можна замовити на місці у знайомому відділенні Укрпошти. Нам не потрібно до районного центру добиратися 18 кілометрів, тратити час, тратити кошти, при нашому, що ми вже старші люди, здорові. А все прийшли до нашої Галини Францівної, оформили документи, відправили пошту і через деякий період нам прийде відповідь. Я оформляла документи на діти війни. Надання адміністративних послуг «Укрпошта» запровадила нещодавно, серед них оформлення пенсій, реєстрація підприємства, погодження надання ділянки під забудову та багато інших. Працівник відділення допоможе оформити пакет документації і відправити до відповідного державного органу. В нашому відділенні зв'язку можна це оформити швидко, без черг, з малою затратою часу. Якщо поїхати в районний центр, там, звичайно, вистояти треба буде і в черзі, і часу багато буде витрачено, і не тільки на дорогу, а на те, щоб здати документи. У Дунаївському районі отримати адміністративні послуги можна в усіх відділеннях «Укрпошти». З 1 червня в нас задіяні всі 37 відділень поштового зв'язку. Всі працівники відділень поштового зв'язку і листоноші пройшли на навчання. В них є відповідні документи, всі забезпечені відповідними бланками. До нових послуг «Укрпошти» жителі області лише звикають, ними скористалися трохи більше 200 громадян. Це в основному такі довідки, як отримання субсидій на житло, субсидій на паливо, довідку про ветерана війни, довідку про доходи, пенсії і так далі. Тобто таких сьогодні послуг надається в поштових відділеннях більше 20. Найближчим часом спільно з обласною адміністрацією і суб'єктами районних адміністрацій ми визначимо цей перелік, і він буде складати до 50 таких послуг. Хмельниччина за темпами впровадження надання адміністративних послуг через систему «Укрпошти» посідає третє місце в Україні. До зими усі відділення «Укрпошти» в області надаватимуть адміністративні послуги.